що тут така ситуація, ворог на кордоні, страшні мохнаті варвари, Ну, завжди так. які гвалтують жінок. Він там завжди і був, в принципі. Вони гвалтують жінок, вбивають дітей і при тому ще й брешуть. І от збирається народ і каже, що робити. І тут виникає така думка, а не вибрати чи нам блазня в якості головнокомандувача? Отака історія. А ви реально вважаєте, що це блазень, так? Ну, причому тут я вважаю. Це професія його. В цьому немає нічого. Я щось трошки, я не дуже такий от потужний в літературі, а таке було. Ні, ну, в історії взагалі, що обирали блазня. Ну, і народ обирає блазня головнокомандувача. Ну, отакий сюжет. Демократія. Але серед всього народу не знайшлося нікого більш достойного, і блазень буде найкращим головнокомандуючим. І, на мою думку, це діагноз, тому що цей народ, якщо він вибирає блазня головнокомандуючим, він хоче, щоб його перемогли. Тобто він не хоче існувати. Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Ну, це вже не до мене, це до психіатра.